Мене звати Віталій Кирилов, і я звертаюсь до вас, любителів гірськолижного відпочинку. І поговоримо ми сьогодні про Буковель. Я сам катаюсь багато років на Буковелі і маю більше 7 років досвіду інструкторської діяльності як по лижам, так і по сноуборду. Ми всі любимо Буковель. Це найбільший і найкращий гірськолижний курорт в Україні. Але я хочу зробити ваш відпочинок ще кращим. Ви можете звернутися до мене по імейлу. Ви можете також написати коментарі, ваші запитання на моєму сайті kurort-buchowel.com. Можете знайти в соціальних мережах, а також подзвонити мені по телефону. Бажаю вам найкращого відпочинку в сезоні 2012-2013, помірного морозу і побільше снігу. Ну що, поїхали?